Счет матча открыл Александр Комаров, номер 6. Впереди команда «Юнга Морская Академия» 1-0. Голос цієї людини можна було почути на багатьох спортивних заходах міста і області. Крім основної роботи спортивним оглядачем у друкованих ЗМІ, Аркадій Борисович Копильович працював диктором та пресаташе у кількох ігрових командах Запоріжжя. Головним покликом все ж вважав класичну спортивну журналістику. Аркадій Копильович у 2009 році був удостоєний звання «Заслужений журналіст України», а у 2017-му відзначений медаллю за розвиток Запорізького краю. Спорт настільки багатогранен, що постиг всі його види невозможно. І я ніколи не вважав себе там краще інших. Може бути, не хуже, але й не краще. Вшанувати журналіста прийшло близько двох десятків колег та керівників місцевих спортивних організацій. Серед них і запорізький журналіст Володимир Вардізев, який дружив із Копильовичем 52 роки. Це був найпорядочний чоловік, якого я знав коли-либо. Дуже порядочний у всіх відносинах. І ви бачите, дощ йде. Не только над Запорожьем, а по всей Украине плачет. Он был талант настоящий в журналистике, несмотря на то, что писал только о спорте. Ничего не потрібно говорити за дві книги, які він написав про запорізький металург, да, двутомник «Запорізький гандбол». Я думаю, що ця людина володіла величезним матеріалом, і він цього дуже хотів. Тому, якщо хтось повторить його успіх в журналістській спортивній роботі, то це буде для нас якимсь зірцем, що ми можемо в подальшому писати історію запорізького спорту. За роки роботи Аркадієм Копильовичем був зібраний унікальний архів. Своєрідний літопис запорізького спорту, розповідає журналіст Ігор Павленко. Передусім і міський архів, який завдяки родичам є така домовленість, буде переданий до громади міста Запоріжжя через Запорізьке обласне відділення Національного олімпійського комітету України. Плануємо разом з керівником цієї установи Володимиром Лобановим, що зробити детальний опис цього архіву, відсканувати, додати його до мережі інтернету, аби кожен бажаючий у будь-якому куточку світу мав можливість ознайомитися з багатою історією запорізького спорту. З тією працею, якій Аркадій Борисович Копильович посвятив усе своє життя. Поховали Аркадія Борисовича Копильовича за єврейським обрядом на першотравневому кладовищі поруч із могилою сина. Близьких родичів у Запоріжжі у померлого не залишилось. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.